Святковий концерт, квіти, солодощі та грамоти від Верховної Ради. Жінок Центрального району привітали з 8 березня. Урочистий захід відбувся в будинку творчості учнів. Вітальні слова для представниць прекрасної статі лунали від міського голови, народного депутата Олександра Жолобецького та голови адміністрації Центрального району. Захід щорічний, ініційований адміністрацією Центрального району. У залі жінки різних професій, віку, поглядів. Але всіх їх поєднує одне – вони заслуговують на увагу та подяку чоловіків. Ми взяли на себе традиційну роль організаторів, запросили жінок із різних установ, починаючи від вчителів і лікарів до працівників комунальних підприємств, для того, щоб виразити їм свої, висловити їм слова подяки, в черговий раз зізнатися у любові і привітати зі святом. Традиційно святковий захід підтримав народний депутат України Олександр Жолобецький. Парламентар зізнається, 8 березня – одне з найулюбленіших його свят. Це можливість зайвий раз подякувати жінкам за все, що вони роблять. Це добре, це прекрасно, це красота. І ви знаєте, найголовніше – це в першу чергу любов. Тому я хочу, користуючись випадком, поздравити всіх, без виключення жінок, пожелати їм завжди прекрасно виглядати. Щоб мужчини вам уділяли час не тільки накануні праздника, а й повсякденної, кожнодневної життя. Привітати жінок із прийдешнім 8 березня прийшов і миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Напередодні свята весни, любові, жіночності хотів би привітати всіх жінок Миколаєва з цим святом, побажати їм любові, більше уваги чоловіків і сімейного щастя. Вони наші берегині, вони нас надихають, і завдяки їм ми, чоловіки, стаємо тими, ким вони хочуть, щоб ми стали. Тому хочу ще раз подякувати їм за те, що вони нас є. В якості приємного подарунка для відвідувачок свята приготували солодощі, а також грамоти Верховної Ради України та адміністрації Центрального району. Серед тих, чию роботу відмітили і Світлана Позняк. Жінка 3 роки займається далеко не жіночою справою, очолює об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Однак переконана, що не буває жіночою або чоловічою професії, буває справа для душі. Ми зробили капітальний ремонт криші, капітальний ремонт підвалу, поставили в минулому році ІТП, поставили двері додаткові в під'їздах. Зараз ми хочемо людям в квартирах поставити вікна по енергозбереженню. Умом і серцем розумію, що це робиться для наших жителів, для моїх жителів, моєго дому, за яких я болію. Я хочу, щоб мої люди жили в достатку і в достоинстві. Усіх присутніх на святі вітали кращі колективи будинку творчості учнів, колектив якого і підготував святкову програму. Наталія Якубсон, Олег Хусаїнов для МСН.